Олександр Комар мешкає в Полтаві один у житловому багатоповерховому будинку в двокімнатній квартирі за адресою Вавілова, 13/42 з 1992 року. Тут загальнобудинковий лічильник на тепло комунальники встановили рік тому. Сподівалися на економію. Проте цього не сталося. Каже, за 47,5 квадратних метрів платить понад 1500 гривень. Гриби, мабуть, так не ростуть, як ці тарифи ростуть. 40 років проробив у «Газпромі», да? Я должен той газ як, безкоштовно отримати. А виходить, скільки пробурили, скільки зробили. Значно більше сум у платіжках почали отримувати люди, у яких взагалі немає приладів обліку. Наразі найбільше економлять ті, у кого є індивідуальний квартирний лічильник. Але встановлюють їх лише у нових будинках. Помешкання старої забудови мають вертикальну розводку теплопостачання, де не можна такі встановлювати. Для оснащення квартири індивідуальним лічильником, як правило, доводиться долати серйозні перешкоди. Полтавка Лідія Кормільцева мешкає у новому будинку. Встановила собі індивідуальне опалення. Стоїть у мене возле двері щотчик. І я його можу прикрутити тише, прикрутити громче. Якщо мені треба тепло, я включаю. Зараз жара, я його виключила. Зараз уходила і виключила. У нас є і в домі щотчик. Ну, тут в домі щотчик. Скільки ми все время, він неправду показує нам. Задоволена індивідуальним лічильником Вікторія, мешканка будинка, що в Полтаві на вулиці Станіславського, 6А. Розповідає, його здали в експлуатацію наприкінці 2011 року. В усіх квартирах встановили індивідуальні квартирні лічильники. В кожній квартирі стоїть котел індивідуального отоплення. Ми можемо регулювати як температуру, так і час, коли включити, коли виключити. Для порівняння, в минулому році середнє потреблення в зимні місяці в моїй квартирі трьохкомнатній составляло 250 кубометров газа в месяц. За лето мы поставили термодатчик, термоголовки на радиаторы. На сегодняшний день среднее потребление до 150 в зимнее время. В Полтаватеплоенерго розповіли, що цю року в усіх житлових будинках обласного центру мають встановити загальнобудинкові вузли обліку теплової енергії. За індивідуальне опалення вони не відповідають. Костянтин Ахновський, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.